Я в розвідці служив. Я там, як то кажуть, там, де стріляють, нас немає. Там мені кажуть, там, де я був, там завжди стріляли і бомбили. Так військовослужбовець Михайло Ясінський розповідає про перебування на передовій. Михайло родом із Городка, працював будівельником. У перші дні повномасштабної війни добровільно пішов захищати Україну. Каже, не мав військового досвіду. Після підготовки у навчальному центрі потрапив до складу батальйону «Карпатська Січ». У березні був на київському напрямку. Коли ми Київ вже зачистили, так якби от пройшли курс молодого бійця, так якби, і нас направили на схід, на Харківська область. Пригадує, серед здобутих трофеїв були навіть танки. Ми взяли там 3 найбільших міномета 230-х калібра. В Комишувасі малі танків багато взяли. Навіть робочі були заведені, деякі були. Ми там перші були. Бо я ходив постійно по їхніх бліндажах лазив. Там кацаби сиділи, ми то бронежилет з них стирим. То ще щось. Вони не розуміли, коли і як. Ми то робили. У боях доводилось брати в полон російських військових. Їх навчали української мови. Ми їх навчали «Слава Україні» українську, бо вони спочатку говорили, що ми не розуміємо, що ви говорите. Ну, якщо ти прийшов до мене на землю, то я з тобою по-кацапськи говорити точно не буду. Михайло каже, були бої і ситуації, в яких вдавалося вижити дивом. Я не знаю, що... Навірно, молитва мами, тата. Ну, і тих людей, які молилися за мене. Усі 4 сини Ясінських стали на захист України. Один з них загинув. Михайло дістав поранення. Дістав 5 кульових, 3 в живіт, 2 в плечі. Ну, і так по пальцях мені дало, і по руках дало 6. То так ми попали в засід. Ми добре, достойний бій дали, вони відступили на мене. Думав вернутися, думаю на схід вернутися, але я розумію, то як я зараз вернуся, то я поховаю тата і маму. Нас так вони багато пережили. Михайло не приховує, такого страху, як на війні, не відчував ніде. Війна – це великий страх. Я думав, що я в цьому житті багато що боявся. Ні, навіть. Напевно, що є такий страх, що аж холодні п'яти робляться, потім холодним обливаються. Це. Не передати то все. А так я не осуждаю навіть тих людей, хто ховається. Але мені здається, кажуть, ну, моя думка така, що кожен мав зібратися і піти на захист своєї держави. Зараз Михайло служить у 2-му відділі Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Має нагороди. Правда, одна з них за поранення. Взагалі всі болючі нагороди прийшли якось так. Ні, одна тут вже за незалежність було свято, то нам давали тут військоматі. Одна, напевно, така була, але дала спомнити багато хлопців, які втратили, з якими прийшлось кусок хліба ділити. Що я мрію? Мрію, щоб закінчилася та війна. І мрію купити собі таких 6 дитячих, ну не дитячих, картинги такі є, і відкрити ті картинги для дітей. Ну і на Казанті поїхати. Це раді того Казанті, я живі, навірно, лишився. Ну це на 50 років я поїду. Вже в наш український Крим, коли буде. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.